Всім привіт, помідори 79,95 По акції. Капуста рання 42,95. Картопля фасована в сітки 7,59. Огірки по 89,95. Апельсини 36,95 Яблука Голден 10,95. Лимони по 35,95. Картопля 8,89. Яйця по гривні 29. Вершкове масло ферма. 52,90 за 180 грамів. Ось такі новинки. Медовик 24,60 і чизкейк 32,30. Нові йогурти від молокія в асортименті. Скидки на маскарпоне сир і ось такий сир зелений. Голубий сир 3890, молоко по 33,80, сири, «Маздам» і гауда. І цей гауда 39,90. Сир вини гора, 49,60. Сметанковий 49. Ось така новинка: 57,90. Сир. Айран, 17,90, бринза 42,80 Сири канів 47, 40. М'ясо, суповий набір 5,50 за 100 грамів. Шийна частина 16. Ескалоп 16,80. Котлетне м'ясо 10.50. Так, це лопаткова частина 12,40, його кіст. Ось такі мюнхенські ковбаски. Зараз по акції вони 72,40. Сосиски для ходогів 50. Так, це в нас такий хамон 54,90. Колбаски кабаноси 29,90 сирні. І ось такі більша упаковка. Вони по 53. Така ковбаса лікарська, 98,90 ковбаса губернська, 69 макарони, ось такі, 36-30. Такі по 36-30 делюкс. Ось такі довгі спагетті паста Реджія. 34,60, З'явилась кока кола, 18,70. Багато напоїв і ось така обична кола 2060 і сітро, 29,80. Патей з кумбрії, 27,90, ікра червона, 214, сушена цибуля 46,50. Ось така новинка подушечки 86,70. Морозова малюка 16-20, 80 грамів. І ось таке морозово великий стакан. ласунка, Воно по 15,20. Ось такий чай, 40 80 мономах. Новинка мілка шоколадки. Ось такі для стирки средства багато. І ці новинки з'явились. Шампунь 65.30. Ось такий романтик по акції. Ось такий шампунь 82,90. З'явились нові зубні пасти, поки без ціни. Лаки для волосся 32,70 два для рота 32,70 пелюшки, підгузки, прокладки. Ось такі прокладки.